Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас. Добре. Сьогодні є, ну як і завжди, багато про що поговорити. Насамперед, дуже багато тем, коли відбувається сесія. І так вже склалася така традиція, ви приходите і вже, знаєте, по поличкам розповідаєте нашим телеглядачам, що відбувалося, які питання і таке інше. Отже, дуже було багато складних питань, скажімо так, таких неприємних, і враження від чергової сесії теж не дуже, так? От давайте почнемо з землі, так? Отже, дуже багато питань було по землі, і от на вашу думку, як сьогодні працює земельна комісія, і які питання, на ваш погляд, були такі, знаєте, ну, спірні? Ну, по-перше, дивіться, якщо ми говоримо про саму сесію, то на сесії вже вийшли земельні питання, які фактично, по яким була дискусія на земельній комісії, і земельна комісія підтримала, незважаючи на те, що не всі члени бачили навіть матеріал. Це про що говорить? Це говорить про те, що є рішення, які виходили дуже швидко, і в нас є така позиція, що якщо люди чекають, там, наприклад, дозволи на розробку землевпорядної документації по 5 років, вони чомусь в цей список не попали. Це позиція мерії. Але ці люди, які по певним домовленостям або по певним зв'язкам от сьогодні з'явилися, то вони на сесію цю вийшли. От бачите, це є чесна політика? Ні, звичайно. І звичайно, коли члени земельної комісії піднімають питання, а чому ж так довго низка звернень громадян не розглядається, які підстави для відмови, на це відповіді немає. В нас є кооператив «Каретний», який також уже 5 років не може отримати дозвіл на землевпорядну документацію для того, щоб мансарду настроїти на своїй власності. Виникає знову ж таки питання, а що, є підстави для відмови? Департамент земельних ресурсів каже, немає підстав, але на сесію це питання не вноситься. Тому, звичайно, більшість людей вважають, що ну, це певна земельна комісія, певна така корупційна складова, яка може в ручному режимі під головуванням Брендака, тому що я вважаю, що саме він керує цим процесом, який керував в ту каденцію, так і продовжує керувати. А страшний – це так, знаєте, фігура, яка номінально працює, але по факту абсолютно не впливає на прийняття рішень. Виконує просто завдання, яке перед ним ставиться. Тому і в цей раз на сесію Одеської міської ради зайшли питання, які є скандальними, стосуються вони і пространства. Ви знаєте, це той забудовник, який будує в рекреаційних зонах. Це ті питання, які пов'язані, були певні питання, які пов'язані з нерухомістю, під яку відводилися великі 2 гектари земельної ділянки. Хоч це і промислова зона, а це питання, знову ж таки, важливо зрозуміти, а є підстави, а землевпоряд співвласники дали згоду на такий відвід? Чи ми потім будемо в судах, як ми зараз намагаємося вибороти своє право і захистити свій інтерес відповідно до кортів, тому що цільове призначення було змінено в незаконний спосіб без рішення громади? Чи, наприклад, як типографія Фісенка? Ви тільки підніміть землевпорядну документацію по забудові типографії Фісенка театру Рішельє. Ви побачите, скільки там порушень було. Не було землевідводів під кожний будинок, як це вимагає діюче законодавство, тому що це будинки з власністю інших людей. Тобто, куди не копни, ми з вами маємо проблему. І ця проблема заключається в тому, що поки земельна комісія не буде відкритою і не буде всі матеріали давати доступно для вивчення, а не вносити в останні дні перед сесією, що є порушенням регламенту. Тому що я хочу вам сказати, що за 7 днів уже ніякі нові документи, не повинні заходити в сесійну залу. А в нас продовжують вони заходити, і немає їх в публікації, і ми про це всі мовчимо. Угу. Тому і є звернення на комісію, постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики і державної регуляторної політики запобігання корупції з приводу розглянути порушення регламенту та положення безпосередньо головою комісії Страшним. Але, на жаль, наша комісія саботується, вона не збирається. От тільки хотіла запитати, чому ж ви не зібрали комісію і не вирішили?
вирішили це питання? Тому що, знову ж таки, я хочу сказати, наша комісія неодноразово не збирається, мої членкині не можуть прийти на засідання, вони вважають, що, вірніше, вони хворіють, так вважають, що вони хворіють, але на сесії всі з'явилися, і мене це збентежило, тому що, коли людина говорить, що вона хворіє, але на сесію приходить, то, значить, тут щось не так. Але з'ясувалося, що пан Бриндак вважає, що я не маю права вносити на розгляд нашої комісії питання, які не відносяться до нашої компетенції. Але він погано читає положення про депутатські комісії і не розуміє, що саме повноваження комісії по законності передбачено вживати всіх необхідних заходів для захисту інтересів прав громадян. Інтересів та прав громадян і, звичайно, одеситів. Тому тут, звичайно, це є не дискусією. Це є, знову ж таки, такою, знаєте, диктатурою, де одна особа керує процесом в Одеській міській раді. Але це так не буде, тому що ніхто нами не може бути керувати. Ми є представники громади, я є вільною абсолютно людиною і керуюся виключно законами і в межах і в спосіб, передбачений діючим законодавством, виконую свою функцію. От, до речі, в зв'язку з цим хотіла запитати, от про питання «Красної зорі», так? Так, це одне із питань. Теж має відношення до землі, і я так розумію, що от ваша ініціатива не була підтримана. Дійсно, в четвертий раз, це вже, будемо говорити, в другий раз в цій каденції, а четвертий раз взагалі, як депутат Одеської міської ради, виносю проєкт, щоб надати території по вулиці Бернардаці, де заброшені, закинуті території бувшого колишнього санаторію «Червоні зорі», надати статус цій території парку, парку-меморіалу. І неодноразово одеситам пояснювала, і в сесійному залі пояснювала, що ми просто зобов'язані надати цей статус в зв'язку з тим, що це територія колишнього кладовища до революційного періоду, де встановлено, хто захоронений був. І це не тільки церковнослужителі, це не тільки відомі меценати до революційного періоду і науковці, і медики, а це, звичайно, військовослужбовці, що вказує на те, що взагалі, відповідно до закону про похоронну справу, відповідно до закону про об'єкти культурної спадщини, про охорону об'єктів культурної спадщини, ми просто не маємо права не реагувати і не надавати цій території статусу. Крім того, знаєте, ще в 2020 році, в березні, коли вийшов наказ, був підписаний наказ Міністерства культури з приводу того, щоб внести 6 об'єктів, які знаходяться на цій території, включаючи територію колишнього кладовища до реєстру нерухомих пам'яток, вся ця територія знаходиться під охороною держави на сьогоднішній день, і будувати там однозначно не можна. І крім того, ця територія має статус інший, ніж визначено зараз генеральним планом та планом зонування, бо цей статус отримала ця територія в зв'язку з тим, що її об'єкти стали пам'ятками місцевого значення. А це історико-культурні, це землі історико-культурного призначення. Зараз нам треба що зробити? Нам зараз треба внести ці зміни до генерального плану і до зонінгу для того, щоб ми всі вважали її землею історико-культурного призначення, хоча закон автоматично нам вже про це каже. Між тим, ви бачите, що мерія, ну і команда мера, і довіряє ділам, які йшли на вибори і розказували одеситам, що вони за сквери, за парк, за розвиток міста, за соціальну інфраструктуру, за історичну пам'ять, адже вони дуже постійно спекулюють історію міста і історію взагалі Великої Вітчизняної війни. Але при цьому вони чомусь забули. Якщо ви вже спекулюєте, то далі продовжуйте спекулювати і скажіть, що ви захисники історії дореволюційного періоду, але чомусь про це ніхто не каже. Тим більше, да, ми багатонаціональне місто. Там поховані не тільки українці, не тільки молдавані, да, там і греки, і італійці. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми повинні просто зробити, виконати ту місію, яку чекають від нас люди. З 2002 року вся спільнота, це і літератори, це краєведи, історики, зверталися постійно до влади місцевого і влади, бо це питання місцевих органів, з приводу того, щоб зробити там парк-меморіал. Це ще при Незвінському було, слухайте, і що? І оце ми товчемося, вже зараз Труханов розказує на форумі 5Т, що він 7-й рік у влади. І подивіться, до чого привели наше місто. Тому що якщо ми не шануємо історичну пам'ять, а мені здається, оце голосування «Довіряє ділам», бо вони зірвали це голосування разом з ОПЗЖ, від цих двох партій практично нема що чекати. Це показує про що? Це показує про те, що, в принципі, ніхто не шанує цю пам'ять. І ніхто не ставить перед собою завдання збільшувати зелені зони, парки та сквери. А ми вже знаємо з вами, що на одного мешканця цих зелених зон на сьогоднішній день недостатньо.
тому що відповідно до генерального плану, до ДБНів, повинно бути 13 квадратних метрів на чоловіка, на мешканця, зараз, значить, це 7, а може вже і менше, бо цю статистику також ніхто не веде. Отже, ми бачимо цю ситуацію, тому тут не питання, знаєте, моєї кандидатури, що я виношу це рішення. Я пропонувала, я не така амбіційна людина, хочете, беріть цей проєкт, виноште. Пропонувала ОПЗЖ, бо вони критикували його, розказали, що він там не відповідає діючому законодавству. Кажу, напишіть свій, будь ласка, внесіть в сесійну залу. І незалежно від політичних уподобань я голосую, тому що це для людей. Не винесли. Далі я пропонувала, давайте об'єднаємо ЄС, ДД, Слуги, адже ви говорите завжди про коаліцію, хоча її, в принципі, немає і не було. Але ж також її не внесли в сесійну залу. Тоді, звичайно, я виконую місію свою, бо я обіцяла, коли йшла на вибори, я людям обіцяла, що дитячий садок прогулку Каркашадзе буде у комунальній власності, буде відбудований. Тому я над цим працюю. Я говорила про те, що парк, статус парку, територія отримає, там забудований буде. Я над цим працюю. Тому що ви ж бачите, що і кадастровий номер був скасований. Це також було важко зробити. Хоча на самом ділі це повинно бути просто автоматично. До цього навіть не треба було долучати народних депутатів. Але дуже все важко і дуже, бо система упирається, система не дозволяє чесним, справедливим людям просто робити добре свою справу, і всьому вони знаходять якісь там недоліки. То вони розказують, що я там невміняема і так далі. Але це все вигадки для того, щоб обілити себе, свою позицію відносно того, чому ж вони не голосували за створення парку. От у мене теж таке виникло питання, а от ви ж розказуєте, всі, от, начебто вони ж повинні розуміти, всі депутати, що це дійсно історія, це не вигадка якась, є документи, так, які це підтверджують. Тобто, ну, не вірити в це неможливо. Є розуміння того, що не можна, щоб в місті на кожному клаптику будувалися будинки, так? Повинні бути міста історичні, для того, щоб ми ж возимо якоря, так, да, виливаємо цілими делегаціями по інших країнах. Тобто ми приваблюємо до нас людей, щоб вони приїздили і на щось дивилися, так, наприклад. То це ж теж така, знаєте, історія, пам'ятка, можливо, там в якомусь поколінні чиїсь там родичі поховані, так, це теж може бути там з'ясовано. Це так, припущення, так, начебто. От якщо, а от нема такої, от запитати от у депутатів, от чому саме ви голосуєте проти, і от ви сказали, що законодавчо там щось не так. А що вони мають на увазі? Ну, тут важко зрозуміти, що вони мають на увазі. Вони всі відстоюють позицію, що це відповідно до зонінгу, це територія оздоровча, курортно-оздоровча зона, і тому вона не є рекреаційною, тому там парків не може бути. Але якщо вони почитають супутні вид використання землі в тому ж зоні, ну там написано, що на таких територіях можуть створюватися парки і сквери. Крім того, якщо ще враховувати, що це все ж таки земля не оздоровча вже, а історико-культурного призначення, тому що ми доказали, що там поховання, то тим більше парки, меморіали там можуть бути. Тим більше в мене ж була позиція не просто створити парк, а ви правильно сказали, Одесу треба розвивати і туристичний маршрут, і наповнювати її змістом, тому що якорь – це форма. Ми возимо по світові, але ми не доводимо до наших європейських колег і до тих туристів, які до нас приїдуть, а що ми хочемо розказати про нас, хто ми є. Про що це якорь? Бо якорь може і бути... це ж дуже цікаво. Так якорь це ж і може бути і в Болгарії, вона може возити якоря, та, в них також є море. То, ну, це не про те ми говоримо. Нам треба, знову ж таки, мати візію, мати стратегію. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня робоча група, яка б напрацьовувала цю стратегію, не створена. Бізнес сам собі засідає, стратегію розробляє. Чиновники самі там щось собі пишуть. Науковці самі собі щось пишуть. А повинна бути синергія, тому що я говорила, що обов'язково при напрацюванні стратегії, яка стане візією розвитку нашого міста, повинно бути обов'язково 30% науковців, 30% бізнесменів, да, і 40% чиновників, які садяться, да, і напрацьовують той стратегічний документ, який важливий для міста і важливий для розвитку. А все інше – це просто маячня, яка зараз присутня, і всі ці 7 років вона насаждається, а люди чомусь вірять, не аналізуючи, що відбувається.
Тому парку бути, чому не проголосували депутати, це виборці хай їм задають. У кожного з вас є право звернутися. Я знаю, що Інна Бабілус, голова благодійного фонду «Маніфест миру», вже запропонувала звернутися до депутатів, спитати, чому ж вони не проголосували за такий важливий соціальний проєкт. І я вдячна їй, що вона однозначно піднімає це питання і допомагає мені, тому що ну, це наша спільна справа. Тут немає мого, твого. Це є наш проєкт, який ми несемо з людьми вже більше 4 років. І я надихаюсь наполегливістю людей, і вони дають мені сили для того, щоб і в жовтні цей проєкт був знову ж таки внесений до сесійної зали. Ну і я так вважаю, що і журналістам можна теж задавати таке питання, якщо вони будуть спілкуватися в ефірі або брати інтерв'ю у тих депутатів, які не підтримали цей проєкт, чому вони це зробили, так? Це буде дуже непогане питання. Так, дякую вам. От. І давайте ще поговоримо про бюджет і насамперед дотації. У нас скоро опалювальний сезон і знову піднімається питання дотації теплопостачання. Ну, це ж вже не нова історія. Ви знаєте, що дійсно на цій сесії ми знову ж таки надали дотацію практично 400 мільйонів для ТГО, для того, щоб вони покривали ту заборгованість, яка існує, і вона, на жаль, не зменшується. Чому? Тому поясню, що, ну, по-перше, дебіторська заборгованість не стягується, ми все розказуємо і жаліємо людей, да, які не сплачують. Але ви, я, наприклад, ми платимо за комунальні послуги і не дозволяємо собі робити цю заборгованість. Якщо інші роблять, то ТГО повинна стягувати або залучати механізм субсидування або допомоги, адресної допомоги, яка передбачена соціальною програмою. І про це постійно говорилося. Тому що дивіться, що відбувається. Ми дотуємо постійно ТГО, при цьому у нас дебіторська заборгованість зростає, і ми її не скорочуємо за рахунок механізмів, які існують, наказного провадження і таке інше. Чому? Тому що ми не хочемо показати, що влада не дбає про людей. Ну, то це не про людей. Це не чесно. Бо одні платять, інші ні. Одні користуються, інші ж не користуються взагалі послугами ТГО. І виходить, що ми всі з вами заложники, заручники от такої ситуації. Далі, якщо ТГО бачить і розуміє, що відбувається постійно з об'ємом газу, да, що газ на ринку піднявся, що газ, постійно об'єми газу у нас не зменшуються, то треба робити план для того, щоб об'єми газу зменшувалися. Яким чином? Зробити все, щоб ну, були дома, наші будинки енергоефективні, щоб всі ті безпосередньо котельні також були обладнані новітнім обладнанням і також енергозберігали і передавали цю енергію ну, захищено, будемо так говорити. Хто над цим дбає? Хто в це вкладає гроші? Ніхто. Тому на сьогоднішній день, що ми маємо? І це про що я говорила неодноразово. На сьогоднішній день ми маємо збиткове підприємство. Збиткове підприємство, яке є, має борги. Борги кредиторські і дебіторські. Для того, щоб була реструктуризація, ми стоїмо в якійсь там черги. Це нам доповідала керівниця. І постійно вона доповідала про те, що схема, яка б вирішила питання заборгованості, вона ще не затверджена. Про цю схему я вже чую не перший рік. І вона обіцяла, що вона буде ця літку схема. От сьогодні вересень, схеми ще немає, але ця схема не є спасінням для того, щоб дотації не відбулася. Не відбувалося. Спасінням є це дійсно план не тільки реструктуризації і модернізації, а це очищення від боргів за допомогою, знову ж таки, санаційних процедур, які існують в банкрутстві. Але до цього ніхто не йде. Чому? Тому що це є вигідною ямою, в яку вкливаються постійно гроші, безконтрольно. Ніхто не розуміє, куди це йде. І всі, ми ж 2 мільярда вже в тій каденції витратили на ТГО, на дотації. Ну, давайте зараз ще будемо витрачати. Крім того, підписання угоди з дочкою Нафтогазу, як невигідної угоди, про яку, знову ж таки, нам доклали да, на сесії Одеської міської ради, за нього також проголосовано, незалежно від того, що на 5 листах юридичний департамент дав своє негативне заключення. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми право голосувати при таких позиціях? Я пам'ятаю, коли я виносила «Червоні зорі», було зауваження юридичного департаменту, мені сказали, ні, не можна голосувати, там вже зауваження юридичного департаменту, а тут 5 листків, і ми всі голосуємо за.
Це є питання, знову ж таки, довіри до керівництва. В мене немає цього довіри, тому я не маю права голосувати. І якщо і несе відповідальність, тому що керівниця ТГО сказала, що якщо ви не проголосуєте, то ви несете відповідальність за зрив отопительного сезону. Ну, вибачте мене, мені здається, відповідальність несе вона, як менеджер компанії, яку ми наняли на роботу, вона отримує відповідну платню для того, щоб не довести до зриву отопительного сезону, як вона каже, в нашому місті. Тим більше, я не знаю, чи ви, а я точно не користуюся послугами ТГО, але несу брем'я навантаження, в тому числі бюджетне, да, як всі люди, які користуються і не користуються. Тому мені здається, тут, знову ж таки, це питання не вирішене, і в цій команді воно не буде вирішено однозначно. Тому що це зручна схема, вона продовжує працювати. Тим більше, якщо говорити взагалі про бюджет, крім ТГО, да, я б хотіла сказати, що ми зараз будемо мати з 22-го року буде підвищення харчування дітей в дитячих садочках і в школах. Це лягає на плечі батьків, звичайно, тому що частково тільки покриває бюджет міста. Але, знову ж таки, питання ж навіть не в тому. Я згодна, щоб підвищувалася платня за харчування моєї дитини, але щоб це харчування було якісним. І оце є проблема, до якої я зараз закликаю всіх батьків, які повинні здійснювати громадський контроль за тим, що є їх дитинка, з'ясовувати, хто поставщик, з'ясовувати, хто оператор, тому що, наприклад, моя дитина, коли приходить з школи, вона не хоче їсти в школі, тому що вона каже, що там не смачно. І навіть якщо в прошлому році вона їла супи, і я платила без бюджету, сама оплачувала, і говорю, ти собі просто купляй перше. То в цьому році в Геті перше не хоче купляти дитина, тому що вказує, що в Геті це вже стало невкусне. Виникає питання, чому ми повинні терпіти такого оператора, чому з ним департамент заключає договір, він виграє постійно ці тендери. Отже, бачите, це знову ж таки не існує у нас, на жаль, реєстру таких недобросовісних операторів, які просто не можна долучати, бо тоді ми бачили, як то в бід юг, наче погані батончики, потім просрочені зацвілі йогурти, і все це зв'язано з цією компанією. Тому, мені здається, тут знову ж таки треба серйозний моніторинг, серйозна робота Держпродспоживслужби і громадян, батьків для того, щоб здійснювати громадський контроль. І ще в мене таке є питання щодо комунальної власності, так? Да, блок от сьогодні, так, от сьогодні, скажіть, у нас є якийсь такий, скажімо, ну як це правильно назвати, не знаю, список чи що, що сьогодні ще належить громаді міста? От такий аудит є, щоб от люди там могли відкрити, чи десь прочитати, чи хтось, от оце ще сьогодні належить і виключно громаді міста. Такого аудиту не зроблено до сьогоднішнього дня, хоча інформація про ці дані, це називається портал відкритих даних, де всі громади повинні показати, ну, будемо говорити, ради, і Одеська міська рада в тому числі, повинні показати, а чим володіє громада. Тобто, яка комунальна власність ще є, хто є її балансодержателем, які укладені орендні відносини та з ким, які вільні земельні ділянки. Це вся інформація повинна бути в державному порталі відкритих даних. Я вам хочу сказати, ця постанова була ще прийнята в 2015 році. Але ми з 2015 року не наповнювали цей портал і ігнорували в зв'язку з тим, що нам вигідно було продовжувати оце закритість цієї інформації від людей. Від людей, від правоохоронних органів. Тому що чим ти більше відкрити, тим важче спроводити ті схеми, які продовжують вони проводити. Я вам хочу сказати, четвертий блок сесії дійсно пов'язані з комунальною власністю, і там було наче 5 чи 6, а можливо і більше проєктів рішень, які були пов'язані з малою приватизацією, враховуючи 25% покращення того приміщення, яке орендувалося. А це та схема, про яку ми з вами постійно говорили, що за безцін, не через конкурентні умови, да, де ми найбільшу ціну пропонуємо і продаємо, а оце за поліпшення на 25%, ми втрачаємо непогані приміщення комунальної власності, замість того, щоб за ринкову вартість їх продати і наповнювати бюджет. І про це, звичайно, це питання піднімала на сесії Одеської міської ради не перший раз. Ще коли був Ахмєров, пан Ахмєров був виконуючий обов'язків, я казала, що коли ж вже запрацює цей портал відкритих даних. Мер дав протокольне доручення, яке проігнорували, до сьогоднішнього дня ніхто його не виконав. Ні, новий вже на сьогоднішній день пан Ділінський, який очолює департамент комунального власності,
власності, ніякої інвентаризації не робить. А може робить, але каже, що до 22-го року він це все зробить. Вибачте, нам треба не до 22-го року, нам треба вже наповнювати, тим більше було протокольне доручення мера. І вже вчора. І 15-й рік показував, що всі ради чомусь. От ви зайдіть, є Дніпро, є Львів, є Вінниця, є Харків, а нас немає. Ну чому нас немає? А це знову ж таки, вони хочуть, щоб ми довіряли їм, ну то дайте, будь ласка, відкрий портал, відкрити дані, зробіть, і ми будемо вам довіряти. А поки, тому не можна голосувати за такі рішення, виносити їх в сесійну залу, незважаючи на те, що нам будуть розказувати, що там все правильно. Нічого там неправильно, якщо це все закрито і не відкрито. Угу. Ну, я так розумію, що є, немає не лише, от скажімо так, того списку, що належить громаді, але і немає того, а можливо є, які ж є ще спірні питання, так? Тому що там на громаді, а вже хтось претендує. І тобто, мабуть, є достатня кількість об'єктів, яка, так скажемо, повисла в повітрі. Однозначно, скоріше всього, є спірні питання. І я думаю, що ці питання навіть пов'язані з тим, щоб, ну, знаєте, такою мовою не зовсім юридичною рейдернути, хоча рейдерство – це також є юридичне питання, рейдернути те чи інше приміщення, начебто повернути в комунальну власність, а на самому та ділі вернути не в комунальну власність, а забрати під чергову схему. Тому, на жаль, таких спірних ситуацій взагалі ніхто про них не знає. Про них знає юридичний департамент, повинен знати, скоріше всього, і юристи департаменту комунальної власності. Але між тим, ми, приклад, у нас є тенісні корти, де є постанова про визнання потерпілим територіальну громаду в особі Одеської міської ради, але ми ж з вами нічого не знаємо, що зробила Одеська міська рада для того, щоб захистити ваші інтереси. Ну, я, наприклад, не знаю. Навіть як голова комісії, яка піднімає це питання, ну, на жаль, ми поки не можемо зібратися, я також не знаю, що робить. Я знаю тільки те, що я вже на допитах в прокуратурі, я знаю на те, що мене викликають, і я повинна пояснювати, що я як депутат Одеської міської ради все роблю для того, щоб захистити інтереси одеситів, тому що ми втратили соціальну інфраструктуру. У нас дуже мало часу залишилося, у мене ще є три питання, скажімо так, ну, якщо можна, так коротенько, хоча я розумію, що коротенько на ці питання важко відповісти. Суспільний бюджет і чи розглядалися якісь соціальні програми, соціальна допомога? Значить, дивіться, по соціальним програмам дійсно були прийняті програма здоров'я, програма про адресні допомозі, вносяться зміни щодо благоустрою. Позитивні, тобто, так? Це непогані зміни. Тут далі ми стараємося зробити, ну, у нас взагалі бюджет такий соціальним, я б сказала, соціалістичний. Да, ми постійно допомагаємо, але ми не заробляємо. А бюджет же ще треба, щоб ще й наповнювався, так, не тільки за рахунок податків і збору, а ще за рахунок того, що ми створювали робочі місця і розвивали економіку. Але, на жаль, цього взагалі немає. Ми поки наповнюємо податками. Але, крім цього, я хочу зазначити, що важливе питання громадського бюджету, дякую, що ви нагадуєте про нього, тому що є дві моделі, хочу десь там сказати, є дві моделі громадського бюджету. Одна, яка чиновницька, а одна дійсно громадська. Так от, одесити і Одеса іде по моделі чиновницького бюджету. І відходити від нього не хоче. І в сесійну залу, на жаль, внесений був положення, нове, оновлене положення про громадський бюджет, який не став громадським, а він продовжує бути чиновницьким. І незалежно від того, що я піднімала питання, зверталася до мера зняти цей проект, доопрацювати, щоб він дійсно був підконтрольний громаді, тим, хто ініціює авторський проект свій, контролює його, знаєте, прописати так, щоб відмежувати інтереси депутатів, чиновників, щоб вони не мали допуску до цього. Бо, слухайте, у депутатів є депутатський фонд, у чиновників є взагалі бюджет розвитку. Ну, у вас є, ви вже можете все це робити, ваші програми. А людям дайте цей громадський бюджет, хай вони розпочнуть ініціативу проявлять, контролюють, а ви, як найняті працівники, повинні просто реалізовувати їхні проекти. Але ж навіть це не дали зробити. Тому це про що говорить? Що, ну, по-перше, Одеська міська рада не стала відкритою до людей, не стала публічною, тому що ми побачили вже низку позицій. І саме головне питання, щоб люди стали активнішими, соціально активна платформа «Громадянин», вона не стала, звичайно, запрацює ніколи при такому голосуванні і при таких громадських бюджетах, який не прописує, знову ж таки, основних позицій моделі чиновницького бюджету. Ой, вибачте, громадського бюджету. Я от знаю, що
дитячі майданчики були в громадському бюджеті. Да, не один, але чим вони закінчуються? Дивіться, чим погано те, що нам нав'язують. Тим, що ви даєте ініціативу, здавалось би, дуже добре, що вам, коло вашого будиночку, з'явився дитячий майданчик. Але він без освітлення, але він без камер спостереження. А це все повинно заходити було в проєкт. Ви не проконтролювали і отримали неякісний проєкт. І зараз ці люди звертаються до депутатів і кажуть, будь ласка, зробіть то, то, то. А я кажу, а що ж ви не контролювали? Вони кажуть, ну там неможливо було, там голоса куплялися, там нам дуже важко було щось зробити. То це разві нормально? Отже, ми говоримо про те, що громадський бюджет – це для людей, для їх ініціатив. Але ці ініціативи повинні бути якісно виконані чиновниками, тими розпорядниками бюджетних коштів, які їх отримують. На жаль, цього немає, тому в нас є доктаун, спірний в судах, це громадський такий бюджет. В нас є качелі світящі, це позор на всю Україну, мені здається, тому що це, ну, це страшне, це не публічний простір, це не public place, де можна дійсно мати зелень і такий простір, який би приваблював людей, а це якесь таке, знаєте, знущання над одеситами. Мало того, що це дуже дорого, то це ще й неякісно, і не цікаво, і не гарно. І, звичайно, тоді ми бачимо, що не якісні проекти, тому що кожен проект повинен масштабувати в себе і вирішувати всю проблему. Якщо це дитячий майданчик, там повинно бути зелень підрізана, там повинно бути освітлення і відеонагляд, який включається в нашу систему безпечного міста, який за ваші кошти, ми для вас цю систему напрацювали і оплатили, і зараз її ще і ведемо. Тому, знаєте, коли хочеш зробити якісно, як для себе, це зразу видно. А коли ми бачимо наші оці такі не дуже недороблені проекти, це говорить про те, що це робиться для власного карману, тому громадський бюджет, я його називаю чиновницький бюджет, з чим я поздоровляю всіх одеситів, тому що, на жаль, нам не вдалося з вами знову ж таки внести тоді відповідні зміни, які треба громаді. Ну, ще таке питання наостанок на сьогодні в програмі до вас. Я знаю, що і ваша сім'я, і ви користуєтеся теж, як і всі одесити, громадським транспортом. Знаєте, тариф вже 10 гривень. Так. І, знаєте, і люди обурюються, кажуть, ну хоча б для першого дня, ну хоча б, скажімо так, помилися, так? Нічого ж не змінюється. Можливо, і підвищена ціна на паливно-мастильні матеріали, але, знаєте, таке враження, що перевізники, вони плюють на людей, які їх, скажімо так, годують. Ну тут дві проблеми. Перша проблема, що ми не розвиваємо свій громадський транспорт. В зв'язку з цим у нас дуже багато частних операторів. І ці частні операторі в схемах, в корупції виграють одні і ті ж самі, і цей ринок не міняється. Друга складова, для того, щоб розвивався громадський транспорт і не було так багато приватних операторів, які дійсно дають неякісну послугу, і ми не отримуємо задоволення, тому що я під 10 гривень платила, наприклад, да, якщо б дійсно воно було якісно. А соціальні програми, вони дозволяють безоплатно нашим пенсіонерам користуватися відповідним транспортом. Але між тим, у нас немає на сьогоднішній день не розроблена концепція сталої мобільності. І ми про цю концепцію почали наче тільки-тільки говорити, але це неправда. Я ще в 18-му році на сесії Одеської міської ради, коли приїхала зі Львова і побачила, що в них це вже напрацьовується і вже прийнято, а в нас навіть немає напрацювання, звернулася до мера і сказала, нам концепція сталої мобільності необхідна просто. І концепція інтегрованого планування, це щодо забудови і планувальної перспективи нашого місця. Не зроблено ні перше, ні друге. Скажіть, будь ласка, як далі? А далі ніяк. Ми не впровадили квиток для того, щоб ми знову ж таки збирали кошти і розуміли, а скільки ж коштів ми заробляємо. Ми постійно ж теж датуємо наш транспортне підприємство. Ми ж його також датуємо, як і датуємо ТГО. Це що, є нормальним? Да, можливо, і треба датувати, але ж не так, не в таких розмірах. І треба розуміти, а що ми заробляємо і який у нас пасажиропоток. А ми не знаємо, ні який у нас пасажиропоток, ми не нарощуємо свій транспорт, тому що немає довіри від міжнародних інституцій і до нас не дуже біжать гроші нам давати, тому що, знову ж таки, ми трошечки провалили взагалі співпрацю з ЄБРР, і про це ніхто ж не говорить, а провалили ми тоді, коли ми хотіли завести одного оператора під Е-квиток, пам'ятаєте, якщо б не ми з вами і не антимонопольний комітет, то на сьогоднішній день у нас все в приватній руці,
руки йшло, і ми ще б 10% за це платили оператору, який би повністю контролював ще й транспортну систему. У нас уже що? СТГО у нас яма, і ще віддати наш транспорт, і ми взагалі будемо на крючку у олігархів висіти всім містом. І це є нормальне управління пана Труханова. Ну, ось така ситуація. Ну що ж, дякую вам за питання, за відповіді на питання. Я хочу нагадати, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.